Доброго дня, мене звати Трофименко Валерія, я студентка третього курсу Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Навчаюсь по спеціальності історія та археологія. Ще в 10 класі я вступила до Малої академії наук України при Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля. Саме контакт з педколективом змусив мене замислитися о тому, щоб вступити до цього університету. А вже після археологічних розкопок майже не було сумнівів, що я буду вступати саме сюди. Я розглядаю свою професію як мозаїку, яку треба зібрати воєдино, аби розгадати усю сутність історії стародавнього світу.